Дайте, будь ласка, фальше. Тепер наберемо капельку крові. Будь ласка, зажміть. Жителька села Шляхтинці Віта Шуль вперше робить тестування на ВІЛ. Чим раніше ми будемо знати, що ми інфіковані, чи що в нас, можливо, є якісь проблеми зі здоров'ям, тим швидше ми почнемо лікування чи профілактику, тим краще для нас і для наших оточуючих ми себе тримаємо в безпеці. Організувала безкоштовне тестування команда 100% життя. Вона опікується інфікованими людьми протягом 10 років. Керівник Олег Лазар каже, за цей час лікування інфікованих змінилося. Раніше людина повинна була приймати по 5-7 таблеток в день. Тепер – одну. Знаю, що перший випадок ВІЛ-інфекції був зареєстрований у 1987 році. Тернопільській області. На сьогоднішній день під супроводом організації понад 500 ВІЛ позитивних, які отримують за рахунок організації доставку РТ-препаратів, відповідно супровід про прихильність до лікування ВІЛ. Лікарка-методистка обласного центру контролю та профілактики хвороб Галина Зот каже, наразі на обліку перебуває 856 жителів Тернопільщини, з них 250 – переселенці. Якщо люди знають, що інфекція передається парентерально через кров, от при незахищеному сексі, і від хворої мами, яка має ВІЛ-інфекцію, при годуванні грудьми, під час вагітності і під час пологів. Все решта є безпечним, тобто контакти безпосередні з людьми є безпечними, рукостискання є безпечним, відвідування басейнів, відвідування спільних, наприклад, якихось заходів, там похід в кінотеатр чи театр. За її словами, хто хоче перевіритись на ВІЛ або СНІД, потрібно звернутися до сімейного лікаря. Зазначу, сьогодні, 1 грудня, Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Його започаткували 34 роки тому. Анастасія Кисіль, новини на Суспільному, Тернопільщина.